Завжди наслідують приклад святого сімейства Твого єдинородного Сина. Маріо, найміша Матка Єзуса і наша Матко, через Твоє певне мілості в ставінництво учинь то наше присвячення ще мілим Єзусові і виєднай нам Його ласки і благословіння. Нехай благословить вас Бог Всемогутній, Отець і Син і Святий Дух. Представляють особи світські, особи, які мають ці проблеми також в своєму житті, не тільки священники. То щось якесь організувати чи просто передавати, що є є таке душпастерство, якісь зустрічі для таких подружжів, принаймні для одної половинки. І тому з часом ми бачимо, що все є не на місцях, в кожній родині. І це є фундамент. І ми бачимо, що ця дорога є інструментом, який дозволяє з часом, очевидно, поступово, не нав'язуючись, та ніхто не робить якісь таких правил чи щось таке. Але з часом ми бачимо, що Бог лікує це все. У мене оце крики, я сиджу і думаю, постійно, це треба постійно, тому що ну, сім'я вона сама, перепрошую, так скажу, що вона не вигрібає сама. Та? Що це має бути постійно, що вона має чути слово, вона має мати основу. А де вона візьме, якщо не в церкві? Було щось говорив. І потім, отже, висновок, якби, тож, прошу вас, так, віддати своє життя. Тобто, а що Павло до цього говорив? А говорив то, що Бог за мене віддав моє життя. І це мене мотивує щось зробити взагалі тоді, так. Без цього, якщо я цього не досвідчу, цього дотику керівми, то
Ніякі акції мені не допоможуть абсолютно.